Перша згадка про квасилів датується ще 1445 роком. Спочатку його жителями були чехи, котрі садили хміль та варили пиво. Дотепер частина старих будинків квасилівчан відображає період активного проживання родин чехів на території селища. За радянських часів у Квасилові споруджено один з найбільших заводів з виробництва сільгосптехніки. Анна Лимич, місцева жителька та письменниця, впорядкувала усі історичні відомості про Квасилів впродовж 576 років і уклала два томи книги «Квасилів. Фрагменти історії». Матеріал збирала понад 10 років. Ідея виникла дуже давно. Я була в газеті «Машинобудівник». От. Тоді вже почалась історія Квасилова. Ми там потрошку друкували. 5 років виходила газета «Голос Волині», і там вже була конкретна рубрика «Історія чеського Квасилова». Традиційно свято селища Квасилів відзначають у День Петра і Павла. Цьогоріч святкували красиво і змістовно. Різноманітні смаколики, вікторини та розваги для дітей. Чудовий масштабний концерт на новій сцені із якісним звуком. Любов до свого селища, кажуть у Квасилові, вони готові демонструвати завжди, не лише у знаковий для селища день. Я дуже люблю Квасилів. Я тут живу вже 40 з лишнім років. Це красота. Дякую, що таке свято зробили для квасилівчан. Класно все. Я люблю Квасилів, тому що він красивий і в ньому багато цікавого. Тому що тут, напевно, народилася і виросла. Ну, що воно зручне, що близько від обласного центру, що тут така інфраструктура непогана. Економія часу? Так, економія часу. І куди хочеш, в будь-яку точку, вона легко добратися. Дуже дружні люди, всіх така атмосфера, багато свят, які святкуються всі разом. Ну і взагалі тут такі, як всі, як сім'я. Староста громади Віта Кисільова, котра багато років проживає у селищі разом з родиною, розповідає, що бачила і організувала десятки свят на честь Квасилова. Однак цьогорічним особливо пишається. Вдалось. Квасилівчани – це творці історії свого рідного селища. Там у нас є прекрасна сцена, прекрасний звук. У нас сьогодні будуть виступати і піснею, щирим словом вітати артисти міста Рівного, молодіжні гурти. Будуть виступати і наші місцеві колективи. Як зазначає Світлана Марчук, депутатка Рівненської міської ради, голова фракції «Рівне разом», рівень благоустрою Квасилова потребує вкладення коштів. Однак ситуація не критична. Головне – діяти, впроваджувати і чути. На початку роботи з квасилівчанами було налагодити емоційний зв'язок, дати зрозуміти квасилівчанам, що їх дійсно чують. Перш за все розвиток інфраструктури, бо 25 вулиць Квасилова насправді не мали не то, що капітального поточного ремонту дуже багато років. Це дуже великі гроші, це дуже багато часу. Ми всі розуміємо, що відразу це все зробити неможливо, тому поступово ми цю частину хочемо закрити якнайшвидше. Звісно, школа, амбулаторія, дитячий садочок, всі ці питання, вони першочергові. Марія Літвинчук, Сергій Савта, телеканал ITV.